Буянов Петро Володимирович, позивний Буянич, служив в складі 28-ї бригади зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон. Херсонець, корінний херсонець. До всього цього я працював простим слюсарем. Прийшов дзвінок з військкомату. Прийдіть для уточнення даних. Сам автоматично зібрався, взяв документи, пішов. Тобто, ну, з цього все почалося. Служив в Красногорівці, як сам механік-водій. МТЛБ був. Ну, так, до піхоти були прикомандировані. Як забезпечували захист села Красногорівка. Стримували ворога, утримували позиції, не пропускали. Варитися весь час в тому, що ти на війні, в тому, що ти можеш кожної миті загинути, це моральний дух не підвищує, не підтримує. А якщо шуткуєш, як не забуваєш, де ти, але лавруєш поміж цими діями, то тоді легше якось. В дитинство всі впадали, всі шуткували, приколювались з друга. Думав, що вернувся той самий, як без змін. Потім, вже через рік, через півроку, через рік, вже починають як проявлятися всі ці зміни. Приходиш, не розумієш країну, не розумієш своє місто, людей не розумієш. Не можеш зрозуміти, як вони так живуть, чому так багато несправедливості. Якось, ну, неправильно тут. Кожен клаптик землі, який є частиною України, є в межах адміністративних границь України. Це є Україна.